Одеські будинки постраждали внаслідок обстрілу міста корабельною артилерією російської армії. Вибухи було чутно близько 6 ранку 21 березня. Вогонь відкривався з двох кораблів. Снаряди потрапили меншою мірою у дві будівлі, розташовані на морському узбережжі. В одному з помешкань сталася пожежа, а у другому снаряд влучив у нещодавно відремонтовану спальню. Осколки ці, це міни, це все на снарядах, нафіг. Де я спав, побили мою подушку всю. Здесь развалилось. Смотрите, какие эти на потолке от осколков. Посмотрите, что творится. Короче, вот. Вот. А, вот перебило это. Электричество у меня где перебило. Через вибух у багатоквартирному будинку навпроти повилітали вікна. На щастя, місцеві жителі встигли сховатися у критому паркінгу за сигналом тривоги. Українські захисники відкрили вогонь у відповідь, після чого один із непроханих гостей задимився, і обидва судна відійшли від берега. Я бачив три дома, причому в один дом був пожар, снесена криша, во второму домі снаряд прямо попав з хазяйкою дому, ми говорили, прямо в спальню, недавно отремонтовану. Хорошо, что в доме никого не было по счастливой случайности, потому что люди живут там круглогодично. И еще два дома пострадали, снесена там беседка, вот такие вот, и повылетали окна. Рядом находящиеся дома уже многоквартирные, там они пострадали тоже достаточно серьезно. Мы составили протокол нанесенных ущербов. Все это зафиксировано. Наши коммунальные службы, аварийные службы выехали, потому что повреждена труба газопровода. Она восстановлена. Восстановлена также и подача света, тепла и все, что необходимо, мы проверили еще раз. За словами голови Одеської міської ради, люди, будинки яких постраждали, не потребують тимчасового житла. Надалі спеціальна комісія буде вирішувати питання про виділення їм компенсації. Нагадаю, 17 березня російські кораблі вже проводили маневри біля берегів Одеси. В обласній військовій адміністрації заявили, що це лише психологічний тиск на городян. Тетяна Боромбій, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».